Де там дірка кирпичная. Павлу Сергієнко 24 роки. Він з династії фермерів. Каже, очолив господарство, розташоване у Васильівському районі, півроку тому. Займався мій дід, потім займався мій батько. І батько в мене помер півріку тому від коронавірусу. І зараз займаюся я. Розповідає, вперше ферму обстріляли 6 березня з градів. Около 13 приземлених снарядів було по території. Вот это один из них, который попал в склад с запчастями. Тут запчасти хранятся на трактор, комбайн, машины грузовые, ну, патрубки, ремни, шланги там, и тому так далее, и тому подобное. Вот это целый ряд запчастей просто уничтожено. Господарство обстрілюють чи не щодня. Лише за минулий тиждень 70 разів. Переважно це мінометы? Переважно так. Або гаубиці, або іноді навіть залітали самоліти, стріляли. Цієї весни вдалося засіяти 400 гектарів соняшника та ще в лютому 300 гектарів гороху. Більшість ділянок знаходиться на лінії розмежування, каже Павло Сергієнко. У нас в общем землі 3 тисячі гектар. Ну, на 1300 гектар ми просто навіть не можемо попасти, тому що там либо замінірована, либо прифронтова зона, до якої 500 метрів. Тому ми в ту сторону навіть не їздимо. Это только участки, которые находятся Юлика, Веселянка, вот в той стороне. Павло Сергієнко показує майстерню. Тут готували техніку до праці, але виїхати в поле вона так і не встигла. Люди ремонтували комбайни, трактора, в принципі, сівалки. Ну, все, що було в наличі, в принципі, то ремонтували. Тут стояло два прицепи во время прильоту. Ну, повністю всі кузова в осколках. Подрізкані, побиті, колеса попробивало, з циліндра масло повитікало. Також уламками від снарядів вбило 10 корів і 15 свиней. Скільки взагалі зараз у господарстві? Приблизно сотні, декілька. 97-96 отак, голів крупнорогатих худоби і приблизно 150 голів свиней. Ми коровні виганяємо просто. Они у нас стоят в столе, потому что очень опасно выгонять, и несколько коров так осколками порезало. Поэтому мы сейчас стараемся их только до обеда выгонять. И соотношение молока каждый день меняется, да. Ну, зачастую в два раза упало. Ферма зазнала збитків в 300 мільйонів гривень. За словами Павла Сергієнка, ця сума щодня збільшується. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.